Доброго дня! Ми з вами знаходимося у Карпатах, на горі Маковиця, і зайшли в гості до вівчарів, і в їхню колиби попали. Зараз нам розкажуть, як виготовляється бринза. Будь ласка. Шановні, це приміщення називається стая. Це все господарство є полонинське господарство. Тут йде випас карпатської породи овечок. Чому називається ця колиба стая? Тому що і слова стоянка – стойбище. Громада міста Яремча дори навколишніх сіл виганяє в травні місяці після Юрі, виганяє маржину, тобто овечок, на полонину. Тут всі збираються. У нас є Юрій Васильович в ватах, який накладає ватерку, яка своїм креслом кремнем запалив з одного разу. Тут вся громада зібралася, зачитала молитву чи наш, поблагословили наше господарство, поблагословили цих овечок, які пасуться, і полонина починає працювати. Тобто я хочу вам сказати, що овече молоко, воно прирівнюється до материнського молока. І саме найкраще засвоюється в організмі людини. Не козяче, не круче, іменно овече. Овечка дає 200-250 грам молока. Овечки ми доїмо ранком, обід, вечором. Коли овечок подоїли, принесли сюди молочко. Тут це молочко проціжується в великий казан через марничку і через гілочки смереки і ялини. Тобто це виходить двойний фільтр. Чому дається гілочки смереки і ялини? Тому що коли овечку доять, буває шерсть попала в відерко. Коли попала в відерко, то саме найкраще от цей фільтр, ця смерека, ця ялина. Коли процедує молочко, значить воно виходить частеньке і виходить смериковий запах. Значить, тоді його ставиться біля ватерки, в великому казані, воно підогрівається до тепленької температури. І тоді в ватах наш, людина сама головна, вона, виходить, тут провірила на теплоту, і тоді вже дає туди такий закріпитель, тепле молоко, який називається, такий фермент, який називається клєк. Клєк – це виготовляється жолудочка молочного теля, молочне теля, козя і ягня. Його ріжеться, цей жолудочок вибирається, засолюється, сушиться і потім розбавляється сухий вже з молочком. І виходить у нас такий фермент, який називається клєк. Коли пан Ватак дав туди клєк, то молочко, значить тоді воно десь за півгодинки, воно густне, воно робиться як желе. Значить, воно застило. І тоді, виходить, він бере це. Лопатку цю, лопатку розрізав, це молоко. Бачите, яка лопатка? Розрізав це молоко на кусочки, на математичний зошит. Раз, потім другий таким знаряддям праці міксером збиває на кашу, каша падає на дно. Він це все збирає руками, таку велику грудку, як ви бачили. Бачите, який? Великий шматок бринзи. Будза! Будза! Яка бринза вийшов? Так, це ще... Овечого будзу. Вам треба прийти ще раз. Ще раз приїдемо. Зараз лопатку до Мугані. Без ЗМО, Честі, Карпатські, Маховичі, будз. Половини Маховичі. Будз. Так. Получається перший вид сиру, це називається будз. Його Юрій Васильович заніс в комору, там він стікає, сохне. Сутку. Сутку. Знаєте, яка вага того? Та сиворотка, яка залишається, ставиться на це устройство, яке називається барфела. Раз. Якесь французьке слово барфела. Гуцульське слово. Гуцульське. Так. Бачите, вона регулюється. Так, ваша газова питання. Так. Вправо, вліво і так далі. Значить, кладемо сюди цей казан, доводимо до кипіння ту сиворотку. Коли вона закипіла, шум пішов, Юрій Васильович в ватах, він туди гасить молочком, і виходить другий вид сиру, який називається вурда. Вурда – це по-гуцульськи, по-європейськи карпатська моцарелла. Так що ви зрозуміли, оці всі буц, вурду ми робимо по тих технологіях, що робило 100, 200, 300 років назад, наші предки. Ніякої хімії тут немає. Навіть той дим, і то він підкоплює той буц. Чому називається буц? Тому що той сир, який там пролежав сутки в коморі, його потім виставляється, це кобаса. Це в резерці кобаса. А кобаса теж підкопчується. Так само той, ми зняли, бачите, який круг. Все в нас підкопчується.
Всі мужчини підкопчені. Так, даєте пробувати. І я кажу, добре чи не добре. Скільки пробувати вже? Ти вже пробували, ти пробували. Та душу. Тож на камеру ще не пробувала. Будь ласка, дуже велике прохання, батьки. Давайте трошки гроші дітям, що вам привезли цього подарочка, цього будза. Смакота. Це натурально. Так. Роман, дуже вам вдячні. Так. Значить, ви зрозуміли. А другий вид – це йогурта, карпатська моцарела. Дуже м'яке, дуже хороше. Все і, само собою, на цій сиворотці, яка залишається, у нас є кухня, ми готуємо полонинський бануш. На сиворотці даємо туди сметанки, готуємо, додаємо бринзі, шкварочку і дуже хороше блюдо. Запрошуємо до зустрічі в наступний раз на банаш. Все, дуже дякуємо. Там ми запікаємо баранчика, готуємо баранчика, вареники, грибна юшка полонинська буде і, ну, само собою, бануш. Все. Це він задимлений, да, цей бут? Це ні, це свіжий. Це свіжий, да? А той, що задимлений, це він який? Бучений, ну він ще ні, він має бути коричневий. А, він ще не готовий. А є у вас вже такий? Немає, не співаємо. Вчора була Вінниця, з'їли весь. Та ви що? Знов нам не повезло. Але цей смачніший. Той задимлений, бучений, він твердий. І він на зиму можна його, так? Його беру, з нього роблять вже бринзу, мелець. Ага. А ми бринзу знаємо в магазині, така м'ягенька, от як зараз ви нам нарізаєте. Тільки це не бринза, це бутс. Це не бринза, це бутс. А ми думаємо, що ми бринзу їмо, так? Ні, ні, ні. Бринза робиться з копченого бутса, пропускається через м'ясорубку або пропускається через терку. Вона така сипуча, а це є бринза. Так, я зараз нарізав бутса. По одному кусочку взяли, хто хоче так їсти, хто хоче макає всі. По одному, спокійно всім стане. Зараз буду їх пригощати другим видом сиру, яким розказував, називається вурда. Вурда – це по-гуцульськи, так називається вона карпатська моцарелла. Вона є м'яка. З неї в нас робить начинку для вареників. Дають з укропчиком в тарілці, перемішали з сіллю, з укропчиком робить начинку для вареників. Супер, сила. Ще можна її пропускати через м'ясорубку, посолити, дати трошки масла і робити такі шарики, кульки, тенісні. Потім взяли, нарізали укропчику. Ці шарики вимкали в укропчик. Вони, виходить, у вас зелені. Взяли окремо сметанки домашні, туди чесничку, перчику, солі. І робите такі шляпки, грибочки. А так у нас молоді гуцулки їдять вурду, бо від неї ростуть груди. Я вам серйозно. Ви замітили гуцулки? Можете мені кілограм, будь ласка? Будь ласка. Кілограм з собою. Дівчата всі їдять вурду. Все, не розповідаємо. Тобі не треба вурду. Берете? Вкусно? А що ви їсте? Вурду. Бринзу настоящу, гуцульську чи полонинську, як? Полонинську бринзу. Смачно. Молодці.